Польща вимагатиме від Росії надати їй пояснення після того, як російська ракета в ніч на неділю порушила повітряний простір країни НАТО. Про це в неділю заявив речник МЗС Польщі Павло Вронський. Його слова наводить офіційний сайт міністерства. Так от, у його заяві вказано про те, що Польща вимагатиме від Росії пояснень у зв'язку із черговим порушенням повітряного простору. Каже, перш за все, ми закликаємо Російську Федерацію припинити терористичні авіаудари по жителям і території України, припинити війну і вирішити внутрішні проблеми країни. Республіка Польща засуджує усі форми тероризму та спроби силового перегляду своїх кордонів. Він також висловив співчуття жертвам російських бомбардувань та їхнім близьким. Нагадаю, що в ніч на 24 березня о 4:23 ранку відбулося порушення польського повітряного простору однією із маневрених ракет, запущених авіацією дальньої дії Росії. Ракета увійшла в повітряний простір Польщі в районі села Осердов у Люблінському воєводстві. Вона перебувала там 39 секунд. У Збройних силах Польщі заявили, що знали траєкторію польоту ракети, і було зрозуміло, що об'єкт не попрямує вглиб країни. В повітря, попри це, підняли польську авіацію і авіацію союзників. Польща також поінформувала про цей інцидент своїх союзників по НАТО. Попереднє порушення повітряного простору Польщі саме російською ракетою, запущеною в бік України, відбулося 29 грудня 2023 року. Також це було у Люблінському воєводстві. Тоді ракета перебувала на польській території трохи менше 3 хвилин. Речник оперативного командування Збройних сил Польщі, підполковник Яцек Горишевський, пояснив, що російську ракету в ніч на неділю не збили, бо розуміли, що вона покине повітряний простір Польщі, а спроба збити ракету становила би ризик для місцевого населення. Він також пояснив, що рішення про те, що ракета не буде збита, ухвалив командувач оперативного командування Збройних сил. Каже, що рішення базувалося на інформації з наших радіолокаційних систем. Оцінка траєкторії, її швидкості і висоти польоту вказували на те, що вона покине повітряний простір Польщі. За його словами, спроба збити цю ракету становила би більший ризик для місцевих мешканців. Каже, що ракета важить понад 2 тонни, з них 400 кілограмів – це бойове навантаження. І після того, як ракета буде збита, її уламки впадуть на нашу територію. Сюди ж потраплять і залишки ефектора, який використовувався для збиття самої ракети. Як зазначив Горишевський, якби ракета летіла вглиб Польщі, могло би бути ухвалене рішення про її збиття черговими парами літаків F-16. І каже, що саме оперативний командувач Збройних сил оцінює ситуацію та уповноважений приймати такі рішення. З іншого боку, пілот винищувача, навіть отримавши дозвіл на збиття такої ракети, може не зробити цього у ситуації, коли розуміє, що її уламки можуть впасти на лікарню або школу. Місце падіння ракети також має значення для процесу ухвалення рішення. Горишевський також сказав, що Росія навмисно маневрує своїми ракетами таким чином, щоб вони робили коло і вражали цілі в Україні із заходу. Каже, що українська протиповітряна оборона усвідомила, що більшість російських ракет прилітають зі сходу або півночі. Захисники і захисниці менш схильні очікувати нападу із заходу. Загалом по ситуації із російською ракетою на території Польщі і по тому, що відбувається зараз на міжнародній арені, ми поговоримо детальніше з політологом, а також керівником Центру аналізу та стратегій Ігорем Челенком. Зі мною він уже є на зв'язку. Пане Ігоре, вам вітання і слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Давайте почнемо із того, що російська ракета під час вчорашнього нічного обстрілу України знову залітала на територію Польщі у черговий раз, як кажуть самі ж поляки. Пробула там, за їхніми повідомленнями, 39 секунд. І от питання у тому, чому росіяни це роблять. Поляки кажуть, для того, що українська система протиповітряної оборони звикла нібито до того, що прилітають зі сходу або півночі, а так вони можуть залітати із заходу. Чи це, можливо, росіяни випробовують на міцність, скажімо так, НАТО або конкретну Польщу і дивляться на те, як вони на це реагують, на те, що російські ракети безпосередньо вже перебувають в повітряному просторі Польщі? Знаєте, судячи з пояснення польської сторони, враження, що нам треба готуватися до ножа в спину. Інакше, а як? Ми ж розуміємо, що у нас захід, відповідно, це повітряний простір Польщі.
Це суверенітет Польщі, це відповідальність Польщі. І ми ж чудово розуміємо, що це наші партнери. І, надіюся, будуть наші союзники, коли ми підпишемо договір про співробітництво в сфері безпеки. Але я абсолютно не приймаю зараз коментар, що Росія використовує це спеціально, це тактика. Так, це тактика бити по нас із Заходу. Це тактика, що фактично використовується повітряний простір Польщі, повітряний простір НАТО для того, щоб завдавати по Україні удару. І тоді, якщо Польща вже каже, що вона не збиває ці ракети, бо вони уламки можуть впасти на голови поляків, то окей, у них є системи протиповітряної оборони. Хай вони паралельно з тим просто заявлять, що вони нам додатково передадуть системи ППО, які зможуть захистити якраз західний вектор з боку Польщі. І це було б абсолютно коректно. На жаль, цього зараз не робиться. Тоді в мене питання, а навіщо піднімати тоді борти F-16, навіщо піднімати зараз оцю шуміху, те, що відбувається? Тобто нормально, коли на територію Польщі залітає ворожий об'єкт, який постійно змінює траєкторію польоту. Я підкреслюю, там запрограмована траєкторія. І коли ідуть пояснення, що вона не мала вразити ціль. А якщо б вона раптово там до Жешова раз-два, буквально до хвилини, тому навіть реально, а ми розуміємо, власне, наскільки сьогодні той же Жешов важливий для всієї логістики. Тому я думаю, що для Польщі це теж має зараз бути уроком, і ми маємо і на рівні влади це питання, і польської, і української вирішувати, тому що в подальшому просто Путін просто буде насміхатися і показувати абсолютну нежиттєздатність НАТО як оборонного блоку. Бо я ж знову ж таки підкреслюю, ворожа ракета потрапила в повітряний простір блоку. Якщо б його збили, нічого б не було. Скільки часу треба було члену НАТО Туреччині збити не ракети російські, а російські винищувачі раніше? 17 секунд, здається. І якось жодних проблем по лінії Росія-НАТО не було. Тому це якраз показує, що не треба боятися, і знову ж таки подібні дії, вони є банальним умиротворенням агресора і фактично бездіяльністю, розумієте? В Кримінальному кодексі є завжди або дії вчинені, або бездіяльність. От не можна допускати такої бездіяльності. Я дуже надіюся, що все-таки ці уроки наші польські партнери зможуть вивчити і більш адекватно реагувати.